Як ви гадаєте, людина, яка народилася донькою того, хто вважає себе хазяїном цього життя, приймаючи на себе роль мажора, вона вже злочинець? А якщо вона склала присягу? Повністю усвідомлюючи свою високу відповідальність, вірно служити народові України, з гідністю нести високе звання. Добре, до конкретики. Знайомтесь, Карина Гнатенко. Головний спеціаліст відділу з питань нотаріату Головного управління юстиції у Харківській області, яка не чужда гламуру та блиску. Вона – володарка квартири у фешенебельній новобудові Харкова та мега-віп-автівки. Ну а за сумісництвом ще й донька міського голови 70-тисячного донбаського містечка Дружківки та онука ринкового магната цього і не тільки цього міста. Але ж Карина цурається провінційного життя. Гламурне середовище та перспективність мільйонного Харкова її приваблює набагато більше. Ну а яке мажорне життя без авантюр? Недбалість нічних автоперегонів травневим містом призводить до серйозної аварії. Випадок не такий вже і безпрецедентний. Навіть якщо в стані сп'яніння. Раз-два. І вже перекваліфікована справа. 3-4. Вже й постраждалий водій Ланоса не такий уже не винуватий. 5-6. І вже тобі винні $30 тисяч за ремонт твого улюбленого біленького рейндж-ровера. Донбаські бонзи рішали і не таке. І мало кому цікаво, що цей Ланос був мало не єдиним джерелом доходу цієї родини. Але скільки вірьовочки не віться. Любов Карини до автівок зіграла з мажоркою злий жарт. Досить очікувано. Цей Range Rover вона змінює на ще більш коштовний 2-мільйонний білосніжний Mercedes GLE 250. Але, здається, реальна вартість, мабуть, занадто для декларації держслужбовця з доходом у 10 тисяч на місяць, навіть якщо це любе дитя донбаських магнатів. Тому офіційно прикупила вона її менше ніж за $1 мільйон у менеджера автосалону, який цього ж дня реєстрував її на себе, та який формально подарував нашій героїні немало не багато, а цілий $1 мільйон. Такий собі лайфхак для мажорів на державній службі. Але ж, звідки гроші, Карино? Джерелом коштів вона назвала продаж рейндж-ровера та грошові подарунки від батька та дідуся. Але ж такі фінансові надходження та видатки необхідно декларувати, до того ж продовж 10 днів. Але ж цього не зроблено. Що ж виходить? Одне з двох. Карина чи то не вказала, чи то сфальсифікувала дані своєї декларації. А на таку суму це стаття Кримінального кодексу, відповідно до якої принцесу Дружківки можуть позбавити волі та права займати посади на строк до 3 років. Але можуть й нагородити громадськими роботами чи штрафом. І все як на долоні. У реєстр, як в протоколи, аналізи, покази свідків, вже не несеш зміни. Ось тобі дохід, ось тобі видаток, ось тобі дата подання і все. І тут з нашими висновками погодилась поліція Харкова та відкрила відповідне кримінальне провадження. Отже, якщо дружківський голова знов кудись зникне, ви можете здогадатись, де його шукати.